Ну, а більше про політичну кадрову ротацію в Італії, як вона позначиться на житті італійців, а також на взаємовідносинах з Україною, ми говоритимемо з Христиною Суворіною, журналісткою. Вона в Мілані і долучається до нашого ефіру. Колего, вітаю. Вітаю студія. Отже, прем'єр Драгі йде у відставку, пішов у відставку. Чи не призведе це до хаосу в країні, на вашу думку? Я можу сказати, що якщо жити в Італії, потрібно просто звикати до хаосу скрізь. Це нормально, це така буденність. Ми вже знаємо дату. Голосування відбудеться 25 серпня. Але ж, звісно, ці дострокові вибори... Вибори насправді в найгірший момент для країни на фоні війни Росії проти України, енергетичної кризи, інфляції. Тобто зараз італійці, життя італійців не таке просте. Тобто рахують гроші, якщо в магазині йдуть робити покупки, тобто дивляться на ціни, так? Але ж, що можна сказати, передвиборча кампанія припадає на період відпусток. Ви знаєте, що для італійців це святе, і зараз тут у нас жартують, що італійські політики повинні працювати вперше в житті в серпні. Тобто, ось так. Драгі відомий прихильністю та підтримкою України. Чи не вплине його відставка на військову підтримку нашої країни? Адже, ну, будь-які отакі негаразди десь за кордоном серед партнерів у нас тут сприймаються зараз, ну, якщо не болісно, то принаймні тривожно. Зараз ніхто не може сказати чітко, що можна очікувати від нового уряду, тому що за підтримку, яку Україна отримала від Італії, ми повинні подякувати саме Маріо Драгі через постачання зброї в Україну та санкції проти Росії. Італійські політики сперечалися і продовжують сперечатися. Це нормально, це така ситуація, знову ж, буденна. Ми знаємо, що для Білого дому Драгі завжди був дуже впливовою, значною фігурою, яка представляла Італію. Але є усі підстави, що Італія і надалі підтримуватиме Україну. Ну, давайте подивимося на результати останніх опитувань. Наступним прем'єр-міністром може стати представник правих партій, прем'єром Джорджія Мелоні, лідерка правої партії «Фрателі д'Італія», «Брати Італії». Ви вже згадали про цю партію. Приміром, співзасновник, сенатор Ігнаціо ла Русса виступає за надсилання зброї в Україну. Дуже така чітка в нього позиція. І Ігнаціо ла Русса сказав в одному з своїх інтерв'ю: зброя Україні необхідна, щоб захиститись, і солідарність не може існувати лише на словах. Ось така ситуація. А, Христино, скажіть, будь ласка, ну а яке ставлення простих італійців, громадян до війни в Україні? Ми пам'ятаємо, що при Берлусконі італійці грали на руку Росії. Ну, чому причина такої недалекоглядності, якось так? Чи зараз настрої все ж змінилися? Так, ситуація змінилася, але ж не на 100%. Тобто навіть Берлусконі зараз критикує Путіна, він не є його другом зараз, так, в Італії. Про це все всі знають. Ми знаємо, що його медіахолдинг Mediaset збирає гроші для України. Тобто прості італійці, вони не розуміли, що відбувається, тому що російська пропаганда працювала навіть в Італії всі ці роки. Це я вам розказую, і в мене мурашки по шкірі, тому що італійці не розуміли. Вони казали, що до початку війни вони казали, що нам би такого лідера в Італії, як Путін.
Я завжди казала, та що ви кажете, ви не знаєте нічого, але ж вони не розуміли. Вони не розуміли, як працює пропаганда. Тут багато журналістів працюють на руку Кремля. Так, вони ходять на політичні шоу, вони розказують, що Донбас 8 років, це завжди ця пропаганда, ми всі знаємо, як вона працює, як вона може промити мізок, на жаль. І от наступне питання якраз на продовження цього. Дивіться, наскільки, на ваш погляд, може знаєте, Італія залежить від російського газу? Чи нормально вона підтримує санкції проти Росії? Дуже важко, дуже важко. Це питання для італійців боляче, тому що вони не розуміють, що коли ми думаємо про газ, чи буде тепло взимку і так далі, ми повинні також одразу бачити дітей, які постраждали, які вбиті росіянами. Тобто вони досі якось дивляться, як два паралельних світу існує. Я намагаюся, дуже часто приймаю участь в політичних шоу, намагаюся пояснити, що коли ми кажемо про газ, ми думаємо також про життя українців, про геноцид, який зараз відбувається в Україні. Тобто п'яно-п'яно, тобто дуже повільно вони доходять до ідеї, що повинні будувати незалежність від російського газу. Але ж цей процес ще не завершений, і цей уряд, який буде наступним, ми ще не знаємо, як що відбудеться, які рішення вони прийматимуть. Зрозуміло. І от скажіть, будь ласка, дозвольте мені ще одне запитання, що називається з глибин моєї власної параної. От з одного боку ми бачимо, як ви кажете, брехню Росії в італійських, вибачте, медіа. Ту брехню, з якою ви намагаєтеся особисто боротися, і самі кажете, що потроху це відбувається, але не швидко. І от, коли я готувався до ефіру, я натрапив на таку новину. Справа в тім, що ще місяць тому Луїджі Ді Майо, це міністр закордонних справ, і він із партії, його партія «П'ять зірок», яка зараз стала фактично причиною, так чи інакше, хаосу і відставки уряду, правильно я розумію? Так, але він жалівся в інтерв'ю Sky News 19 червня про те, що він звинуватив власну партію у тому, що та саботує допомогу Україні. Він казав, що вони на мене нападають, це незріла позиція. Чи можемо ми припускати, що Росія може стояти за тою кризою, прямо чи не прямо, яка склалася зараз? Я думаю, що все можливо. Тобто ми не проводили розслідування, я не можу сказати точно, хто винен в тому, що розвалився парламент, тобто хто заплатив за все це. Але ж ми всі знаємо, що винен в цьому лідер цієї партії, рух «П'ять зірок», Чінко Стеллі. Тобто це все піар всередині цього руху. Ді Майо, Джузеппе Конте. Це все вони роблять зараз не для того, щоб допомогти Україні, а для того, щоб працювати далі, для того, щоб отримати воті, тобто голоси під час дострокових виборів. Тобто ми знаємо, що єдине, що я можу сказати, що Джорджія Мелоні, яка може бути наступним прем'єр-міністром Італії, вона підтримувала завжди допомогу Україні, постачання зброї і так далі. Христина, у нас залишається буквально хвилина. Хочу вам поставити особисте запитання. Чи ваша родина в Україні? Чи були ви від 24 лютого тут? Чи щільно ви спілкуєтеся з колегами, родичами і так далі? Чи добре знаєте ситуацію? І які емоції вона у вас викликає?
Я знаю ситуацію з першого дня до сьогодні, і емоції дуже складно, тому що я дуже багато плачу, і моє серце в Україні 100%. Я не можу, дуже важко розповідати про мою родину, тому що вони після 2 місяців війни, вони, я змогла їх привезти в Італію, але ж після 2 місяців в Італії вони повернулися в Україну, сказали, що хочуть бути вдома, що вони повинні бути вдома. І я можу сказати, що для біженців в Італії це дуже складно працює. Тобто ця допомога, про яку казала, 300 євро на людину, її можна отримати після 3 місяців очікування. Тобто бюрократія, вона вражає в Італії. Процедура реєстрації біженців дуже-дуже складна. Серйозно. Угу. Христина, я вам, по-перше, дякую за цю розмову, за ваш час, за вашу роботу. Я впевнений, що ви відвоюєте там честь України і правду України в італійських ЗМІ. Я на 100% це впевнений і знаю про це. Я бажаю вашій родині бути у безпеці і нам всім бажаю якомога швидшої перемоги. Дякую вам. Ми переможемо, слава Україні. Ми переможемо, слава. Впевнений. Дякую. До побачення. Це Христина Суворіна, журналістка, яка зараз живе у